Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми розпочинаємо наш денний випуск новин. Миколаївщина у сніговому полоні. Третю добу тут не вщухають рясні опади. Знеструмлені 29 населених пунктів та ще 11 частково. Через непогоду скасовані усі автобусні рейси. Зі снігових заметів рятувальники вилучили 89 автомобілів. Нині обмежили рух вантажівок та великогабаритного транспорту на трасі М-14. Усі напрямки проїзні, усі комунальні служби працюють у посиленому режимі. Про те, як місто бореться з наслідками негоди, дізнавалась Наталя Приходько. Отлічна, просто отлічна погода. Ось так, жартуючи та з лопатою, розпочав свій робочий день Федір. Чоловік чистить ганок та посипає сіллю, аби не травмувалися люди. Возле свого магазину чищу. Розчищаємо дороги. Що робити? Висота снігу сягає 20-30 сантиметрів, подекуди до півметра. Відночі в обласному центрі комунальні служби очищують від снігу автомагістралі першої черги. Потім перейдуть на другорядні дороги. Всього задіяли понад 30 одиниць техніки. Почищення нового двора поганенько трошки. Як дороги? Ужас. На зимній резині отлично. Проспект Фрунзе розчищено, от тільки почали чистити. Від 5 ранку працівники житлово-комунальних підприємств вийшли на розчистку прибудинкових територій та тротуарів. Проте миколаївці нарікають на слизькі доріжки. Треба чистити дороги. Ніхто чистить. Смотрите, треба всіх їх вигнати і почистити. Тим часом міська влада звертається до городян з проханням не виїжджати на власних автівках без особливої потреби та не паркуватися на узбіччях автомагістралей, аби не завадити роботі снігоприбиральної техніки. 31 єдиниця техніки нашої комунальної, плюс порядка 100 єдиниць ми задіюємо техніки від різних комерційних структур. Кожна районна адміністрація заключила договори, отримала необхідному кількості топлива, яке буде виділятися тої техніки, яка буде задіяна в уборці тротуарів, уборці вулиць, второстепенних дорог. Наша техніка, як я сказав, повністю всім обезпечена, знаходиться в робочому стані. Через негоду скасували усі автобусні рейси. Від 8-ї вечора областю курсують 4 оперативно-мобільні групи. Вони слідкують за ситуацією на автошляхах державного значення у Херсонському, Березанському, Первомайському та Казанківському напрямках. На автодорозі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ працює важка інженерна техніка аварійно-рятувального загону спеціального призначення, а саме спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль КРАС із шнекороторною установкою та інженерна машина розгроможення МР-2. Взялися за лопати і військовослужбовці. Вони розчищали сніг у мікрорайоні Варварівка. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У зоні проведення АТО українські військовослужбовці продовжують боронити по наші позиції, незважаючи на агресивні дії зі сторони окупантів. Ворог 5 разів відкривав прицільний вогонь. На щастя, ніхто з бійців Збройних сил України не постраждав. На Луганському напрямку ворог вів вогонь із мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітної установки і кулеметів по захисниках Луганського. А з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї порушував перемир'я біля Новгородського. Гранатомети різних типів і стрілецьку зброю противник застосував неподалік Кримського. На Донецькому напрямку під обстріли зі 120 та 82 мм мінометів потрапили наші позиції поблизу Павлополя, що на Приазов'ї. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. У мікрорайоні Матвіївка сусіди поскаржились на власників німецької вівчарки. Люди стверджують, хазяї довели собаку до безпорадного фізичного стану. Про ситуацію дізнавалась Валентина Гурова. До комунального підприємства «Центр захисту тварин» звернулась Наталія Осадчук. Дівчина розповіла, її сусіди заводять собак та не доглядають за ними належним чином. Каже, постійно чули гавкіт німецької вівчарки, що жила у вольєрі в сусідньому дворі. После того, как она перестала даже гавкать, мы увидели ее уже выпущенной на улицу, во дворе. Она ходила, не ходила, а даже не знаю, как ползала, падала на задние лапы, у нее дезориентация. И мы ее через сетку, сетка у нас, которая вот разделяет, давали ей есть. Наталья каже, годували таким чином собаку декілька днів.
А сегодня она прибилась к нам в огород. Дело в том, что у нее там калитка, которая постоянно открыта. Они туда и ходят. И, видимо, она таким образом вышла и прибилась к нам в наш огород. И я ее забрала. Забрала, потому что, ну, мне жалко. И она, морозы такие. И я написала в Центр защиты животных еще до этого, раньше, просто чтобы отреагировали. Прибувши на місце, представники Центру захисту тварин спробували отримати відповідь від власників вівчарки, чому так вийшло. Втім, господар переконує, собака померла від чумки. Вона від чумки здохла. Якою здохла? Вона по огороду ходила. Коли? Вон все время і прибилась к нам домой. Прибилась к нам домой, чорна ваша овчарка. Так вона у вас? Вона не здохла? Ні. Прийшла і інша господарка собаки пані Тетяна. Жінка також переконано доводила представникам Центру захисту тварин, що в їхньої вівчарки чумка. Та, як виявилось, ветеринару тварину не показували, ліки давали самі та випустили в город поїсти трави. Хто сказав, що це собака? Чим боліє собака? Давайте ви її зараз відвезете до ветеринару і узнаєте, чим вона боліє. Діалог між власниками собаки, сусідами та представниками комунального підприємства відбувався в присутності патрульної поліції, яку останні викликали на місце. Співробітниця Центру захисту тварин закликала господарів відвести собаку до ветеринара, та Тетяна відмовилась. Дану погоду я лично цю собаку вести не буду. Переконавшись, що господарі не збираються рятувати собаку, представники Центру захисту тварин та сусідка написали заяву в поліцію про жорстоке поводження з тваринами. Далі доля вівчарки буде контролюватись спеціалістами. Так як на даний момент підприємство знаходиться на карантині, собаку забрати до себе ми не можемо, але ситуацію ми обов'язково будемо тримати на контролі, ми допоможемо людям, які звернулися до нас, у яких зараз знаходиться овчарка, з лікуванням, з обслідуванням, а також з тим, щоб доставити животне від клініку і дійсно обслідувати його, щоб розуміти, чим воно больно, що случилось, тим більше собака молода, їй около 2 років всього лише. По завершенні карантину на комунальному підприємстві собаку заберуть. А з безповідальними господарями будуть розбиратись правоохоронці. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. В Миколаєві на базі комунальної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 відбувся 9-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби. Змагання присвячене 90-річному ювілею земляка, олімпійського чемпіона Івана Богдана. На змагання з 7 областей України приїхало 55 борців. Цього року зібрати більше спортсменів завадила погода. Однак, як розповіли організатори, ані на статус, ані на бажання перемогти суперників це не вплинуло. По накалу всі кандидати майстра спорту, звісно, цей турнір носить можливості і дає можливість виконання майстра спорту. Це значить підвищення спортивного майстерства спортсмена. Як ми бачимо, зараз статки покажуть, соревнування покажуть. Я думаю, що це дуже гарний турнір, який перевіряє наших хлопців, представників пріоритетного для Миколаївської області виду спорту, греко-римської боротьби. Боротьба розвивається, змагання проводяться і наші спортсмени мають можливість отримувати спортивний досвід. На борцівський килим вийшли спортсмени 2000 року народження і старші. Володимир Резніков в турнірі на призи Івана Богдана бере участь вперше і одразу виборов золото. Я чуть-чуть не ожидав, немножко страх сработав і вийшло його перекинути, этим вирвав победу. Положив на туше. Це мастерський турнір. І от на такому от важному мероприятті я виграв. А от Артем Матяш переміг завдяки досвіду. Розповідає, що спробував наслідувати борцівські прийоми земляка, чиє ім'я носить турнір. Я тільки приїхав з турніру, сам з Київського, і сказали проборотися, я так вийшов на опиті чисто відборолся. Я горжусь, що в Миколаєві були такі борці і є, як би. І кожен стремиться виграти, достичь таких вершин, як Іван Гаврилович Богдан. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами і бажаю вам вдалого дня та гарного настрою.